Це вже за межею людяності. Такий ракетний удар свідчить, що для багатьох людей в Росії наш Київ абсолютно чужий. Вони нічого не знають про нашу столицю, про нашу історію. Але у них є наказ стерти нашу історію, стерти нашу країну, стерти нас усіх для будь-якої нормальної людини, яка знає нашу історію, світову історію. Бабин Яр це особлива. Частина Києва, особлива частина Європи, місце молитви, місце пам'яті про 100 тисяч людей, яких вбили нацисти. Місце старих київських кладовищ. Ким треба бути, щоб зробити таке місце мішенню для ракет? Ви вбиваєте вдруге жертв Голокосту. До нашої антивоєнної коаліції приєдналися вже й ті країни. На яких Москва ще тиждень тому розраховувала, це надзвичайний результат. Зараз не можна залишатись нейтральним. Вдумайтесь, у це число майже 6 тисяч загиблих росіян, російських військових за 6 днів війни. Це без підрахунку втрат ворога за минулу ніч. 6 тисяч. Щоб отримати що? Отримати Україну це неможливо. Це не змінити ракетами, не змінити бомбами, танками, будь-якими ударами. Ми на своїй рідній землі, і за війну проти нас буде міжнародний трибунал для них.